Про події 2 липня вже зими дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Не плюй у криницю, бо колись поп'єш водицю. Непотреб в річці. Система водопостачання, нові технології, нововведення, права переселенців, Друга світова, Словаччина та Україна, художник і філософ, вистава про Ерделі. Оцінивши реалізацію Мінських угод, Рада ЄС вирішила продовжити термін дії санкцій проти Росії ще на 6 місяців до 31 січня 2017 року. Таке офіційне формулювання висновку Брюсселя, що було очікуваним після закликів лідерів ЄС досягти більшого прогресу у врегулюванні конфлікту в Україні. Водночас Москва, яка не вважає себе стороною цього конфлікту, заявила, що антиросійські санкції ЄС не призведуть до зміни зовнішньої політики Росії. Росія, яка вела ембарго на імпорт аграрної продукції з ЄС, твердить, що обмежувальні заходи лише позначаться на ринках. У порівнянні з 2014 роком, коли санкції були вперше запроваджені, взаємний товарообіг знизився на 40%. Європейські санкції, зокрема, стосуються обмежень у фінансовій, оборонній і енергетичній галузях. Держлісагентство звинуватило митників і голову Закарпатської ОДА у збитках державі на 15 мільйонів гривень через затримку вагонів з деревиною на Закарпатті. Незаконні дії працівників закарпатської митниці нанесли значні збитки державним підприємствам, які входять до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів України. Йдеться про незаконну зупинку 182 вагонів з деревиною на кордоні у Закарпатській області. Варто зазначити, що на лісопродукцію є всі необхідні сертифікати, а товар уже пройшов митне оформлення на митницях у інших областях. Варто зазначити, що такі проблеми у державних підприємств виникли тільки на кордоні в Закарпатській області. Українцям обіцяють середню зарплату 6 тисяч гривень у 2017 році. Про це на засіданні уряду заявила заступник міністра економрозвитку і торгівлі Юлія Ковалів. За її словами, реальна заробітна плата зросте на 5,4% у 2017 році, а цього року більше, ніж на 5%. З 1 липня в Україні стартує місячник добровільної здачі зброї. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обігу поліцією з 1 по 31 липня 2016 року проводитиметься місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються у них незаконно, згідно з вимогами статті 263 Кримінального кодексу України, звільняються від кримінальної відповідальності, йдеться у повідомленні. Близько 400 рятувальників та поліцейських взяли участь в антитерористичних навчаннях в Ужгороді. 1 липня у приміщенні Ужгородської міської ради проходили планові навчання антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області. У відділі комунікації Національної поліції повідомили, що до навчань долучилися понад 350 правоохоронців. В управлінні ДСНС в Закарпатській області поінформували про участь в антитерористичних навчаннях 48 рятувальників. Окрім того, було задіяно 11 одиниць спецтехніки підрозділів ДСНС. Натомість у прес-центрі управління СБУ в Закарпатській області зазначили, що кількість співробітників Служби безпеки України, які взяли участь у навчаннях, не розголошується. У планових тактико-спеціальних навчаннях також були задіяні обласні підрозділи Нацгвардії, Держприкордонслужби та представники органів державної влади. На Закарпатті поляк намагався за 800 гривень перетнути кордон після прострочки перебування в Україні. Сталося це у пункті пропуску «Малий Березний». Громадянин Польщі запропонував прикордоннику грошову винагороду у розмірі 800 гривень за те, щоб безперешкодно перетнути кордон. Про спробу дачі хабара прикордонники повідомили поліцію.
Надійшла відповідь на інформаційний запит телеканалу М-Студіо щодо вивезення сміття в місті Хуст, утилізації та стану сміттєзвалища. У запиті йдеться, цитую, розглянувши ваш запит, виконком Хуської міської ради повідомляє, міське сміттєзвалище введене в експлуатацію 1975 року, термін експлуатації 47 років до 2022 року. Сміттєзвалище заповнено більше, ніж на 57%. Послуги з вивезення твердих побутових відходів на території міста Хуст надає ТОВ «АВА Виноградово» на підставі договору. Нагадаємо, у сюжеті наші журналісти розповідали про те, що потреби міста Хуст смітник задовільняє, однак сюди не дозволяють завозити відходи з району. У Хуському районі проблема сміттєзвалища і досі актуальна. Сміття місцевим вивозити нікуди. До слова, відповіді на запит від Мукачівської та Ужгородської міської ради, у яких би йшлося про терміни експлуатації, терміни утилізацію сміття, а також угоди з підприємством АВЕ, ми не отримали. На початку наступного тижня спливає термін, відведений на інформування. Рахівське сміттєзвалище вже давно вичерпало свій експлуатаційний ресурс, проте відходи сюди продовжують звозити. Позаяк смітник твердих побутових відходів розташований неподалік від Тиси, інфільтрати та весь непотреб потрапляє в річку. Чим це загрожує, розкажемо далі. Сміттєзвалище майже в центрі міста планували закрити вже кілька разів. Позаяк полігон твердих побутових відходів вичерпав свій ресурс, а збудувати новий нема ні фінансових можливостей, ані відповідного місця, де це зробити. Йому вже кілька разів продовжували термін експлуатації. Зараз тут гори заввишки у п'ятиповерхівку. І все це нависає над Тисою, потрохи суваючись у річку. Маємо напрацьовано у пару варіантах, скажімо. Ми маємо з Фінляндії інвестори, які готові у нас розмістити сортировочні три, скажімо, Ясінська долина, Рахівська і Бічківська. Це сортировочні, самий завод попередньо обговорив, що буде розміщений на Тячівській долині. На смітнику постійно працює техніка, непотріб підгрібають, проте він з часом потрапляє у воду. Не кажучи вже про інфільтрати, які потоками стікають у Тису, звідки часто беруть воду жителі сіл нижче за течією. Вживання такої шкідливої для організму води приведе до виникнення, звичайно, і шлунково-кишкової патології, алергічних розладів, навіть до якихось системних захворювань, автоімунного навіть характеру. Закрити смітник наразі не можна, адже відходи нікуди вивозити. Та й поруч нема належних полігонів, ландшафт гірської місцевості унеможливлює розробку проєктів, які автоматично порушуватимуть екологічні норми. Єдина альтернатива – сортування та переробка сміття. Відповідно до вимог щодо розміщення мусорних цих звалищ, значить, у нас взагалі не відповідає жодне місце в районі, немає, що де ми можемо розмістити завод. Тому ми і проговорили це питання щодо розміщення сортировочних цих станцій, які би повинні бути розміщені в Ясінській долині, Рахівській і Бічківській. Загалом питання будівництва сміттєпереробного заводу в краї стоїть вже давно. Проте інвесторів лякає українське недосконале законодавство та й нестабільна ситуація в країні. Власними ж силами побороти проблему засмічення практично неможливо, тільки якщо кожен припинить смітити у себе під ногами та не дозволятиме робити це іншим. Яку воду п'ють жителі Хуста, в якому стані водозабори, як знезаражують рідину та що про смак води думають місцеві, знає Вікторія Василинець. У Хусті є два водозабори – ріка і Тиса. На обох встановили сучасні американські установки по очистці питної води, проти різної потужності. Власне, для їхньої роботи необхідні всього три компоненти – річкова вода, кухонна сіль і електрична енергія. Ця установка в нас працює 2,5 роки. До цього ми флорірували воду жидким хлором, який дуже опасний для життя людей. При випадку аварії могло заразитися зараз більше половини міста. Тільки при одному, якщо утечка пішла з одного балона. Працівники водозаборів розповідають, робота з рідким хлором була небезпечною, тому працювали вкрай обережно. Зараз стало легше, та й сама очистка куди краща. При дозуванні хлору треба було бути дуже уважним, аби не перехлорірувати. Тоді цю установку просто легше наводити для нормального
обеззараження води? Обеззаражуємо за допомогою простої солі. Установка, що дезінфікує питну воду у Хусті, ноу-хау на Закарпатті. Знезараження ж води відбувається саме за допомогою суміші оксидантів. Сіль подається в цей бак. В цьому баку у нас розчиняється і вже сам розтвор попадає на саму, через фільтр попадає на саму установку. У цій касеті він розщеплюється на реагенти, котрі із касети подаються у сейсбер і за допомогою насоса-дозатора подаються у резервуар чистої води. У резервуарі чистої води впродовж певного часу проходить обеззараження води, яка опісля подається у міську мережу. До слова, за роботою уставки ведеться нагляд операторів, які усі дані стану системи задля контролю записують до журналу. Для очищення установки тут є пом'якшувач. Ось вся установка, це є пом'якшувач. Через певний час вона промиває усю систему, ну, то закладено все в комп'ютері, що оператор для того просто слідкує, щоби були загружені баки, у сейсбак загружається таблетована сіль спеціальна, ну, а це для роботи. Наші функції виходить постійно слідкувати за рівнем води бакової і в цих баках, засипати сіль вовремя, таку, і гранулярну. І наглядати за цим апаратом. Намного найлегше, бо є безпечно. Те, що ми робили раніше з балонами, то дуже було вредно. Ми вирішили поцікавитися у місцевих, чи задоволені вони якістю питної води. Відтак навідалися у один з найбільших спальних мікрорайонів міста. Якісно? Чи хлорку, що замічали? Я не замічав. Не замічали? Так, така. Нормально. Я не знаю, я ж не п'ю. Я не п'ю воду. Я компот варю, я таке. Воду взагалі не вживаєте? Воно чиста, чи не хлорирована зараз? Вроді ні. Вроді не хлорирована, не чути, бо так другий раз чути, а тепер таке. Пані Юлія залишила ненадовгу роботу, якою займалася до нашого візиту, і таки не полінувалася піднятися аж на 5-й поверх до себе у квартиру, аби продемонструвати знімальній групі, яка вода тече із кранів у її помешканні. Набрала у кружку трохи води і навіть спробувала її на смак. Не чути хлорку, як все було чути хлорку, а тепер... Да. Добра вода. Добре, що ще є яка вода, бо які бувають води, які п'ють люди тепер. У їхньому мікрорайоні, розповідає пані Юлія, вода з крану тече цілоденно. Щоправда, тиск води нестабільний. Основну воду, коли виключають, то переключають, на, теж є вода, лише не такий не такий тиск, а п'ятий етаж, аби маємо воду. Я можу і стиралку закласти, і вода є. Цілодальні, так? Так, до 10-ї години вечора. Вода, яку люди п'ють у Хусті, яка вона насправді, знають санепідеміологи, які її досліджують у спеціальних лабораторіях. Тож про це розкажемо у наступних випусках новин. За інформацією регіонального штабу Закарпаття в області, більше 4000 переселенців. Про те, як живуть мігранти та які нововведення чекають їх згідно із законом, дивіться у сюжеті. Новий порядок призначення соціальних виплат вимушеним переселенцям днями призначили у Кабміні. Відтепер довідки про взяття на державний облік, видані до 20 червня, стали безстроковими. Якщо в когось на підставі відповідно до того, що закінчився термін дії довідок, припинені виплати, то таким людям всім обов'язково зараз слід звернутися в управління соцзахисту для того, щоб отримати вже безстрокову довідку. Відколи людина звернеться з дня заяви, їй буде відновлено.
Залишається перелік певних причин, згідно яких довідку можна анулювати, тим самим прийняти рішення про зняття переселенця з обліку. А це і скоєння злочину, виїзд за кордон на ПМЖ, чи то неправдиві дані і документи. Відсутні обставини, що спричинили внутрішнє переміщення, визначені у статті 1 цього закону. Друге, у державних органів наявні відомості про подання завідомо неправдивих відомостей для отримання довідки тою людиною, яка хоче стати внутрішньо переміщеною особою. Третє. Заявник втратив документи, що посвідчують його особу. Чиновники наголошують, боятися нема чого, особливо тим людям, що справді вимушено покинули домівку, а не з метою шахрайства. Розказали представники соціального захисту і про проблему роботи. Зокрема, з жовтня місяця за призначенням допомоги в області звернулося майже 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб. З них 3942 особи отримали допомогу, а відмовили 29 громадянам. Якщо у власності сім'ї є житлове приміщення за межами АТО, або якщо на депозитному банківському рахунку є кошти в сумі, що перевищують 10-кратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, то тоді відмовляється, згідно чинного законодавства, у призначенні допомоги. Що стосується осіб працездатного віку, зменшується вдвічі. Якщо ще пройшло 2 місяці і людина не працевлаштувалась і надалі, то ця допомога скасовується. В соціальному захисті нагадують і про благодійні кошти, які надходять на рахунки. За допомогою цих коштів є можливість забезпечити переселенців одноразовою допомогою. Право на неї мають люди, які опинилися в скруті. Для цього треба написати заяву у органи соцзахисту. Буковель планує розширюватися у бік Закарпаття. Нещодавно відбулись переговори стосовно цього питання. Згідно з домовленостями, в Рахівському районі, який межує з Буковелем, буде побудовано близько 60 готельних споруд різного типу, 33 підвісні канатні дороги, облаштовано 230 кілометрів лижних трас. До речі, побудують і приватний аеродром. Крім того, на курорті відкриють близько 120 закладів харчування, також магазини, фітнес-центри та медичні установи, банківські відділення – багаторівневі парковки для автомобілів. Це буде великий курортний центр із назвою «Свидовець», який прийматиме до 28 тисяч туристів одночасно. В Ужгороді представники обласної влади разом з істориками, археологами та громадськими активістами говорили про долю Невицького замку. Експерти вже не перший рік в один голос заявляють про те, що історична пам'ятка знаходиться в аварійному стані і потребує негайної реконструкції. Ні для кого не є новиною, що Невицький замок вже близько 20 років знаходиться в аварійному стані. І, як зазначив головний спеціаліст з питань культурної спадщини краю, держава протягом усього часу не виділила жодної фінансової допомоги на його підтримку. Не отримала жодної копійки. Ми неодноразово зверталися і в Кабінет міністрів, і до Міністерства культури, до Мінрегіонбуду, до Міністерства фінансів про наші потреби у коштах, але, на жаль, до цих пір Закарпаття на збереження історико-культурної спадщини з державного бюджету ми не отримали жодної копійки. Наразі замок, згідно з ухвалою Ужгородського міськрайонного суду, датованою ще 2010 роком, перебуває у власності Кам'янської сільської ради. Присутня на зустрічі сільський голова розповіла, що із сільського бюджету на потреби пам'ятки архітектури вже виділено 50 тисяч гривень. Однак наразі ці кошти не витрачені, оскільки ще є юридичні проблеми із оформленням землі. Наразі робимо встановлення меж населеного пункту в натурі, тому що є розбіжності у кадастрі публічній карті. Тобто кожен крок супроводжується якимись труднощами. І якраз цей відвод землі затримав нас практично на 3 роки. Однак час грає не на користь закарпатців, констатують історики. З кожним днем замок зазнає все більших руйнувань. І якщо нічого не робити, невдовзі світ може втратити унікальну пам'ятку середньовіччя. І в першу чергу тут потрібно не визначати, хто є власником, а всіма силами намагатись зберегти, а в подальшому реконструювати не тільки замок, але й територію довкола нього. Вся гора оброблена. А ви хочете ці всі речі об'явити, ви розумієте, безхозними, без нічиїми, так і взяти в управління, оперативне управління і щось там робити. Власником цієї споруди і цієї пам'ятки є держава. А ви тільки
оперативному керівництві. Зусиллями як українських, так і міжнародних волонтерів, школярів, студентів без належної фінансової підтримки археологам вдалося відтворити первісний вигляд історичної споруди. Однак, зі слів експертів, далі рухатись заважають бюрократичні перепони і брак фінансування. Нами було виділено будівельні горизонти, з'ясовано всі етапи перебудови. Надзвичайно цікава історія, про що говорив мій попередник. Знайдено місце входу його, абсолютно з'ясована його конструкція. Питання за наступним, як відтворити цей вхід. Мається на увазі в замковий палац. Вихід із ситуації історик бачить у створенні довкола Невицького замку заповідника. Це у свою чергу вирішило багато юридичних спорів. Далі ж реконструкція самої пам'ятки архітектури. Як повідомили представники обласної влади, наразі Державний інститут «Укрзахідпроект Реставрація» розробляє проектно-кошторисну документацію на перекриття центральної вежі замку. На це з обласного бюджету влада виділила 100 тисяч гривень. Історики України та Словаччини видадуть книжку про початок Другої світової війни. З цього приводу вони провели прес-конференцію, на якій розповіли про свої напрацювання детальніше у сюжеті. Протягом тривалого часу Тетяна Пастушенко досліджує тему жертви нацистських переслідувань часів Другої світової війни. Зокрема, історик записує інтерв'ю з краянами, які діляться своїми спогадами про той період. А все для того, аби показати регіональну історію війни для України. Жінка дійшла висновку, що люди різних етнічних груп про війну розповідають по-різному. Словачка за походженнями потрапила на Закарпаття тільки в 43-му році. Для неї війна почалася саме в 44-му році, коли наступала Червона армія і мадяри відступали. Для місцевих жителів Карпатської України, Закарпаття, війна почалася в 39-му році, коли прийшли сюди мадяри. Але знову ж таки, в їх розповідях відчувається вплив цього загального радянського наративу. Словацько-українська історія тісно пов'язана не лише у часи війни, тож закордонні колеги запевняють, нові версії передумов Другої світової навряд чи можна назвати. А тому увагу найбільше зосереджують на причинах її розгортання. Як-от Версальська система, як одна із перших передумов спалаху конфлікту. Закладні причини можемо нахазати. Найголовнішою причиною початку Другої світової війни можна вважати Версальську систему, яка була досить проблематичною з сьогоднішньої точки зору. Перш за все, це питання поділу територій, чим були незадоволені країни. Зародки цього були у Німеччині та її країнах-союзниках. До прикладу, ваша країна. Що з нею сталося? Вона де-факто стала незалежною, але не мала можливості себе реалізувати у складі Радянського Союзу. Єднотливим народом. Історики також вважають доречним оцінювати війну за нейтральним та загальноприйнятним терміном. Все-таки це дійсно була Друга світова війна. Для когось вона була вітчизняною, але для багатьох громадян різних країн, які воювали за Україну, вони не були її громадянами. Скажімо, там ті самі галичани, скажімо, чи закарпатці, які тікали від угорської окупаційної влади туди, але в силу своїх обставин потрапляли до концтаборів одразу вже, а потім їх відправляли до всяких добровольчих батальйонів на чолі з генералом Людовиком Свободою. Ну і буковинці так само перебували в статусі далеко не в складі України. Не менш важливим є і відновлення словацько-української комісії істориків, яка деякий час не працювала. Такий формат зустрічі плідний, бо можна обговорити проблеми, які цікавлять обидві сторони. Важливим моментом такої конференції є і суспільний резонанс. Це шлях до суспільства. Ми мусимо ті ідеї, які ми обговорюємо, вважаємо за такі, ну, які ми вирішили, нести, доносити до людей. Генеральний консул Словаччини Янка Буріанова переконана, історію варто і необхідно знати, а надто, коли словацько-українська історія так тісно пов'язана. Щастя велике в нашій історії не було таких великих неприємних ситуацій, щоб ми не зналазли порозуміння. Але кожен момент важких історичних, так повім, історичних переломів або історичних хвилин є потрібно знати думки кожної сторони, як було підходено до конкретних історичних ситуацій. Це далеко не остання конференція істориків. Уже за декілька днів українські експерти поїдуть до Будапешта. Там будуть проводити паралелі українсько-угорської історії. Як наслідок, на світ з'явиться міжнародний збірник, де будуть опубліковані висновки істориків, їх виступи та напрацювання. Він буде рейтингуватися і для словацької сторони.
25 травня виповнилося 125 років від дня народження визначного художника, одного з основоположників Закарпатської школи живопису Адальберта Рделі. З цього приводу в театрі міста Мукачева пройшла вистава під назвою «В Парижі гарне літо». Більш детально у сюжеті. Життя митця безпосередньо стосується міста Мукачево, адже тут він виріс. Крім того, в перші роки Чехословацької республіки на території Закарпаття був директором Мукачівської горожанської школи. Цей рік 125-річчя його народження. Мукачево дуже пов'язано із цим видатним художником, засновником Закарпатської школи живопису. І для нас це дуже почесно, щоб в Мукачеві теж відбувся якось вшанування цієї видатної людини. Називається вистава «В Парижі гарне літо». Так називалася угорська пісня, яка була дуже популярна в часи молодості маестро і яку він дуже любив. Прем'єра п'єси відбулася восени в Ужгороді, а це вже сьомий її показ. І у ній піднімаються доволі важливі питання життя і боротьби закарпатської інтелігенції часів Верделі. Вистава про нашу інтелігенцію в непростий час, в середині 20-х років. Я думаю, що вона дуже важлива для розуміння Закарпаття, для розуміння закарпатської історії і самої долі самого Рделі. Молодого Рделі грає Михайло Фіщенко, а митця у старшому віці Анатолій Філіпов, головний режисер-постановник вистави. Так обися моє давно, ще хоч раз вернуло. Однак, за словами мистецтвознавців, не переданий у виставі справжній маестро. Занадто багато в ньому реалізму, а сам митець був експресіоністом. Сам Рделі художник експресіоніст. Мені здається, що ця, я не нав'язую вам свою думку, ви будете дивитися виставу, мені здається, що ця лінія експресіонізму втрачена. Хоча на початку вона є, потім вона втрачена. Це коли людина живе тільки заради розвитку своїх здібностей, своєї відданості, своїх справ. Все для нього інше не головне. Зло він розуміє, добро розуміє по-своєму, зло розуміє по-своєму. Тобто людина своєю філософією. Сценарист Олександр Гаврош додав, що більшість з тих, хто дивитиметься спектакль, так чи інакше були знайомі із оточенням художника, тому наголошує, що його робота – це виключно художній твір. До речі, на прес-конференції була презентована і книга Олександра Гавроша «Таємниця Рделі», в якій подано велику кількість фактів з біографії художника, а також його афоризми, що відображають глибокофілософське відношення до життя митця. Про події тижня, що минає, дивіться у підсумковій програмі «7 днів у неділю». Стихійне лихо, руйнівні потоки, рішення сесії, скандальні питання. Придатна, але не корисна вода, яку ми п'ємо. Природа відплачує нам тим, на що заслуговуємо. Таким був цей тиждень. Не забувайте наш телефон довіри 067 311 72 77, електронна адреса mstudio@mk.ush.ua. Радісних вам вихідних, на все добре!